Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Усім привіт! З вами Едуард Парнет. Час обговорити погодні примхи на вівторок, 19 травня. Травневе сонце все активніше, тож починаю з найважливішого показника. Ультрафіолетовий індекс 19 травня – 6, тобто високий. Це означає, що після 12-ї години треба подбати про захист. Відповідні креми для шкіри і крислатий капелюх. Сонцезахисні окуляри також не завадять. День переважно сонячний, але в другій половині дня може завітати замріяний дощик. Добряче ливане пізніше, на 9-ту вечора, приготуйте парасолі. Температура повітря вранці плюс 12, вдень 18 градусів тепла і ввечері 14-16. Добре почуватися за будь-якої погоди допомагає чиста природна вода. Таку нам пропонує торговельна марка H2O. H2O – це точна формула вашого здоров'я. Перетинаю кордони обласного центру та лечу на південь до Марганця і Нікополя. Там вівторок почнеться з високого атмосферного тиску і вологості, але вже о 9-й ранку розпогодиться. Сонце лише трохи прикриється легкими хмаринками для краси. Плюс 13 вранці, 21 градус тепла в розпал дня і до плюс 18 ввечері. Жовті води і Кривий Ріг. У вас хмарно, волого і високий тиск. Вранці плюс 14, вдень повітря прогріється до 21 і ввечері плюс 17. Вдень може пролитися дощ, але все залежить від інтенсивності вітру. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград, готуйтеся до сюрпризів. Мінлива хмарність обіцяє невеликі опади, але яскраве сонце зранку кого завгодно заведе в оману. Тож, про всяк випадок, майте дощовики і парасолі. А якщо вони не знадобляться, ну ладно, згадайте мене не злим тихим. Один раз. Температура протягом дня рівна від 12 до 16 градусів тепла. 19 травня – день блокнота. Не знаю, хто вигадує ці нескінченні свята, але не маю нічого проти. Блокнота – так блокнота. Слово це прийшло до нас із французької мови, де воно означає «блок паперу для записів». Перші згадки про цей предмет припадають на царювання короля Сонце Людовика XIV. Дуже популярні тоді були малесенькі записки. Їх передавали непомітно для чужих очей на балу або ансамблеї. Багаті люди замовляли собі мініатюрну книжечку, з якої невимушено одним рухом діставали листок, а він уже був особливим чином зігнутий, щоб так само швидко перетворити записку на витончений конверт. Таке воно мистецтво флірту. З вами був Едуард Парнет, побачимось на 9-му.